Ви фактично та людина, яка перевела в політику Віктора Медведчука. Ви самі про це говорили, там інших інтерв'ю. Да? Да, це правда. Це правда. Розкажіть, це 97-й рік? Я, мабуть, найбільшу помилку зробив в житті, коли це зробив. Але в деталях, якщо сказати, ви мене як люди зрозумієте. Ну, по-перше, я був тоді десь по віку такий, як ви сьогодні. Я там мав 32 роки. На той час я в Закарпатті такий мав авторитет у громади Закарпатської, як сьогодні, і на слуху був, як сьогодні Нефьодов в уряді Гройсмана. Да? Такий собі вундеркінд. Підтримка абсолютна. До мене приїхав губернатор і каже, я б хотів тебе познайомити із Віктором Медведчуком. От він буде в місто мене висуватися на посаду депутата по Варшавському округу. Щоб ви зрозуміли, на той час не знав, які є партії в Україні, я не знав, хто є спікер парламенту. Я абсолютно був аполітичний. От прийшла людина, батьки якої вчили мене в школі, губернатори, батьки мене вчили. І просить мене, ну, підтримай. А як саме підтримай? Піти, проагітувати. Ага. Тому що я маю підтримку, мене люди поважають, зі мною рахуються, до моєї думки прислухаються. Ну, я пішов у поле, набрав, ну, пару зустрічей, пішли цього достатньо. І набрав Віктор Володимирович, я пам'ятаю, там десь ближче 90%. Тобто, одностання підтримка. Ну, я з цим швидко розібрався. До речі, мене люди висовували у Верховну Раду, щоб я йшов в 98-му році. А я кажу, для чого мені це не потрібно? Я піду мером, я буду тут працювати, ходити по землі, займатися каналізацією. І я не пішов у Верховну Раду, і в Верховну Раду пішов по Мукачівському округу Суркіс. Він не набрав такі високі відсотки, але достатньо. А ви за Суркіса агітували? Так для чого було агітувати, якщо ми стали командою, правда? І буквально через рік я став губернатором. Я зрозумів, що ми з різних світів, у нас різні бачення і різні цінності. Я почав на той час дуже знамениту департизацію з ДПО Закарпатської області. Щоб ви розуміли, на той час всі мери обласних підпорядкувань, районних підпорядкувань, всі голови адміністрації, губернатор, голова обласної ради, всі були членами ДПО. Всі. Я провів департизацію на протязі 3 тижнів. Я її провів успішно. Всі голови адміністрації, районів, рад, всі вийшли з партії. Із ДПО? Із ДПО. Ну, і я так само. Так? Тобто я свою помилку перед Закарпатцем виправив. Після того вони не змогли ні разу пройти нікуди в парламент. Ніхто ніякі голоси не набирав. Тому є такий гріх, але я його виправив. А що ви отримали тоді за таку підтримку? Я отримав кучу проблем і інтриг. Молодий хлопець, який нічим не приймався, і тут втягнули в політику, тільки одні проблеми почалися, інтриги. Я тоді, це не було? Абсолютно ніякої подяки. Абсолютно. Ви знаєте, буває таке в житті, коли ти робиш від душі. Бо ти хочеш, ти думаєш, ну ти ж будеш мати хороший комунікатор, який буде щось робити для твого краю. Тому що вони прийшли з програмою і сказали, що ми будемо гроші губернатору розказує давати для Закарпаття для розвитку, будуть інвестиції робити. На вас вражені. Я з Києва нікого не знав. Скажу вам, що я в Києві до тих пір, можливо, 5 в житті був. Однозначно справив враження. Однозначно, я думав, що так як мене просить пан губернатор Устич, я думав, що так і буде. Я не знаю, наскільки був вплив тоді пана Медведчука на Тимошенко, але якщо розуміти те, що сценарій писався не в Україні, а за межами країни, то, мабуть, його роль була також визначальним у цьому процесі. Ну, ви багато разів говорили, що Тимошенко із Медведчуком досить близькі були на момент. Це добре в неї спитати, але мені здається, що стосунки дійсно хороші. Так. Просто навіть нам розповідали, так. І потім Ющенко переповідав, що от вона приходила з Медведчуком до вас і казала, признайте, будь ласка, його послом до Росії. Я не можу спростувати слова президента Ющенка, тому що
я не раз не бачив, щоб він говорив неправду. І те, що він сказав вам, це вам він сказав, так? Я підтверджую так, що в мене була за його дорученням зустріч із паном Медведчуком, Тимошенко, і на цій зустрічі ще був і пан Суркіс. Це дійсно правда, старший, да, однозначно. Тому Ющенко сказав правду. А ще, крім цього, якісь були випадки, коли вона до вас зверталася щодо Медведчука? Ні, а цього достатньо, мабуть. Правда. Правда, там дещо перепутав по часу Віктор Андрійович. Тоді була від пані Тимошенко пропозиція, щоб призначити на посаду надзвичайно повноважного посла Віктора Володимировича Медведчука в Москву. Оце була її конкретна пропозиція. Президент сказав, що ну давай зустрінься, поговори, що вони хочуть в зв'язку з чим. Я зустрівся, переговорив і ранком президенту доповів. І він прийняв рішення, що нам цього ніякому разі не можна робити. А яка була аргументація Тимошенко? Що Тимошенко? Призначити Медведчука? Дуже проста. Що це буде хороша комунікація для роботи із нашим стратегічним партнером Росією. Що він буде хорошим комунікатором, і ну, я можу погодитись, можу не погодитись, але з точки зору призначення його на посаду надзвичайного посла після революції помаранчі, ну, це нікому в голову не вклалося, і всі поважали, що Ющенко втратив розум, тому такі речі неможливо було робити ні в якому разі, і Ющенко прийняв правильне рішення. Ну, фактично, сьогодні Медведчука так само є офіційна роль у переговорах з Москвою. Він офіційний представник України в тристоронній Мінській групі. Його призначили, як я розумію, Порошенко. Які... Президент так само України так дав карт-бланш, але не Ющенко, а Порошенко. І тут, можливо, потрібно буде у вас можливість поспілкуватися з Порошенком, що ним рухало, що він взяв і призначив його фактично одним із тих, хто буде комунікувати між Росією і Україною. Я думаю, що це питання до Порошенка. Особисто я дивуюся з того часу, коли він це зробив. Тому що переговорщик у нас є достатньо. Нам не потрібно переговорщики від України, які, в принципі, не сприймаються сьогодні у українському суспільстві. А які в них можуть бути відносини з Порошенком? Тому що вони дуже давно знайомі. Це не є шантажем з боку Кремля? Тобто така персона, яка вилаштувалася? Я думаю, що Порошенко, якщо на це пішов, значить йому комфортно у цьому амплуа працювати, як мінімум, так? А що ним рухало, ну, я особисто не можу сказати. То які в них відносини, ви знаєте? У Медведчука і Порошенка? Абсолютно. Я ніколи цим не... Не інтересувався, які особисто в них стосунки, але якщо він є представником у тристоронній групі, мені здається, що так чи інакше їм по роду роботи приходиться спілкуватись, це ж однозначно.